Добрий день. Діша, і я тестую на мобільних телефонах і девайсах різних. От. Ви вже, напевно, що трошки. А я нервуюся, коли мене знімають, бачите? Давай. Добре, сьогодні ми трошки поговоримо про мобільне тестування. Напевно, що ми не будемо зачіпати якісь основні такі теми, які вже там чули на попередніх лекціях. Тобто ми будемо говорити тільки про якісь суттєві відмінності, нічого такого лишнього вам, надіюся, не будемо розказувати. Тобто, основне, що нам треба, напевно, для початку знати, що в нас існують три основних операційні системи. Добрий день. Так, Енкі Платі. Пізнення теж. Пізнення теж. Давайте, я вже почекаю трошки. Так, тобто основне, що нам треба знати від самого початку, крім того, що ми тестуємо власне на мобільних девайсах, то що у нас є три основних операційних системи. Тобто це iOS, Android і Windows Phone. Ми маємо справу на даний момент тільки з двома, тому що, в принципі, Windows Phone – це така дуже-дуже маленька ніша ринку, і ну, немає сенсу деколи розробляти навіть під нього якийсь мобільний аплікейшн. Коли ти навіть заходиш в той самий Store, ти бачиш, що ця програма може бути в Apple Store, там, в Play Market, а Windows Phone немає в нас нічого взагалі. Тобто ми так іздаліка. Про якісь особливості ми вже потім вже поговоримо, тому що там є різниця не тільки на тому, як воно виглядає, а й починаючи з того, як ти встановлюєш ту саму програму. От. Типи тестування мобільних аплікацій. Про кожен поговоримо окремо, тобто основні це у нас де функціональне тестування, usability testing, performance testing і четвертий, який дуже тяжко для мене читабельний, тому що це interoperability testing. Ну так, це я довго вчився. Функціональне тестування. Перший, напевно, що такий основний у нас тип. Кожна аплікейшн, кожна програма у нас має певний функціонал. Це треба розуміти з самого початку, тому що ми тестуємо її основу, її основний функціонал. Якщо це онлайн-магазин, основний функціонал у нас йде покупка. Тобто ми більше звертаємо увагу на те, що вона робить. Тобто, якщо ми, можливо, можемо якийсь там не відображається якийсь банер вважати чимось таким не особливо важливим, то коли людина не може здійснити покупку, це, скажімо так, вже велика проблема. Тобто для якоїсь соціальної програмки типу Instagram основний функціонал у нас буде, наприклад, фотографування і лайки. Це теж те, що ми, це те, що людина робить з цим додатком в першу чергу. Відповідно, у нас мають бути всі форми, які потрібні для виконання цього функціоналу, вони мають коректно заповнятися. Тобто, якщо це магазин, людина має мати можливість створити профіль, заповнити свою адресу, заповнити свої там тип якоїсь доставки товару, ввести валідні дані для оплати за товар, і в кінці вони мають, скажімо, збігтися з тим, що вона заповнила. Щоб не було такого, коли людина, наприклад, заповняє там одну адресу доставки, вона некоректно відображається, і якісь джинси поїдуть не туди, а людина за них вже заплатила. Тобто це в нас. Типу коректність, точність даних в цьому в нас це теж на дуже високому рівні має сприйматися. У нас так вже вийшло, що на проєкті ми здебільшого займаємося аплікаціями, які або займаються продажею чогось, тобто це якісь онлайн-магазини, або ті, які мають відношення до перекосу грошей і т.д. і тепер в такому стилі. Тобто, якщо це вже йде перекос грошей, у нас основна це йде секьюрність. Тобто, щоб, не дай Бог, там якісь пароль десь не зберігався, чи ще щось, чи якісь дані не могла, щоб людина не могла це зробити на вашому девайсі, за вас, тому що девайс це йде персональна річ, але в принципі, це така річ, яку можна легенько в когось забрати і щось собі там купити. Так само, далеко не відходячи від діла. Далі, тут дуже багато чого я виніс в функціональне тестування, але ми про це будемо трошки говорити вже в наступних пунктах, тобто не буду зупинятися далі. Usability testing. Треба розуміти, що основне – це мобільність вашого додатка. Ви користуєтесь здебільшого це на телефоні чи планшеті, і usability у вас має бути настільки зручним, щоб ви могли, наприклад, вибрати телефон і користуватися ним одною рукою. Тобто зрозуміло, що це, наприклад, йдуть жорсткі вимоги до інтерфейсу. Тобто кнопки мають бути видимі, кнопки мають бути зрозумілі, кнопки мають бути такі, щоб ти міг одним пальцем його нажати.
Наприклад, були в нас такі випадки, коли кнопка в нас велика, але клікабелі у нас тільки текст на ній. Тобто дуже класно, що ти маєш цілитися як снайпер, попадати в ці букви, і тоді ти можеш прийти. Відповідно, розумієш, коли людина, яка не є тестером, яка просто користувач, вона бере, вона починає тапати по кнопці, вона по ній не попадає, думає, та ну його, типу. Ну і виходить, все. І ми вже маємо мінус користувача, таких може бути тисячі. Тобто зручність користування якимось додатком, вона дуже сильно впливає на то, скільки людей буде ним користуватися. Тобто я наприклад, на собі бачив в деяких додатках, які качають з App Store, я просто інколи не розумію, що це взагалі таке. Тобто, коли ти скачав додаток, просто бо тобі сподобалась іконка, це класно, ну, тебе вже це призвело до скачки, тобто юзабіліті починається вже з іконки. Але коли ти відкриваєш, ти не розумієш, для чого він це, ну, тобто дуже погано написаний, намальований дизайн. Тобто, має бути, це так як візитка, має бути максимум корисної інформації при мінімумі навантаженості. Тобто, відповідно, зрозуміло, що мають бути гарні великі кнопки, ну, відносно вашого девайсу. Якщо це планшет, це все можна зробити, звичайно, меншим. Якщо ми використовуємо планшет, ми можемо розуміти, що ми можемо використовувати його двома руками, ми сидимо там в положенні, поклав його на коліна і клацаєш. Це вже ближче до ноутбука. Там вже йдуть свої нюанси, про це так само трошечки вже далі поговоримо. От. І чого саме у нас дідусь намальований тут? Тому що додаток має бути настільки простим, щоб ним могла користуватися проста людина. Тобто, як дуже гарно перевірити, чи все понятно, дайте свій телефон або дитині своїй, або своїм батькам. І тоді буде зрозуміло. Тобто, людський фактор, або так сказати, тестування на дурачка називається. Це коли ти даєш людині, яка поняття не має, що це, і починає щось там робити. Якщо вона розібралася, супер. Тобто юзабіліті у вас просто на такому рівні, що дідусь там може собі джинси купити в онлайн-магазині. Далі там про перформанс-тестінг для мобільних додатків. Перформанс-тестінг в даному випадку, ми так само будемо старатися відходити від загального перформанс-тестінгу, про який ви вже, напевно, що чули. Треба розуміти, що ваш додаток бажано має мало займати, мало використовувати пам'яті телефона, тому що якщо людина має якийсь там слабенький, наприклад, як в мене старий iPhone, там, четвертий, і я можу скачати якийсь додаток, який, можливо, для фірми-виробника буде приносити гроші, я можу там щось купити. Але якщо він настільки багато займає оперативної пам'яті, що ти просто не можеш нормально з ним працювати. І величезно впливає це соціальне складування. Якщо, наприклад, для якогось, не знаю, веб-додатку у нас нагрузити може там кількість одночасно користувачів, які зайшли сюди, то зараз пхають соціальні аспекти всюди. Тобто ми все можемо розшарити, ми все можемо лайкнути, ми все можемо прокоментити. І якщо, наприклад, нагрузити якийсь один елемент там мільйоном лайків в секунду, тому що він популярний, це може, і від цього може, не знаю, приложення може просто впасти і вже більше не піднятися, так сказати. Так само дуже часто соціальна складова впливає на те, що якісь, наприклад, рекламні речі виноситься в тренд. Тобто це здебільшого це коли це йде якісь онлайн-магазини і або просто соціальні програми, це динамічно змінюється навіть положення того самого посту. Тобто він стає вище в статусі, тому що його більше читають, його більше лайкають, його більше коментують і т.д. і т.п. В принципі, і дуже впливає час використання. Тобто може бути така проблема, що навантажити самий телефон може просто те, що ви в програмі довго. Тобто ви, наприклад, листаєте список товарів. Ви листаєте його спочатку, воно загрузило вам 100 товарів. Ви листаєте далі 200, 300, 400, 500, і ви хочете долистати до кінця, а їх на 10 тисяч. Поки ви долистуєте, наприклад, було б класно, якби воно попередньо вам вигружало. Але якщо зроблено так, що воно все тільки підгружає, воно вам забиває пам'ять, забиває оперативну пам'ять, і в кінці просто або додаток у вас крашиться, або він вертає, або телефон просто може зависнути. Тобто, не знаю, можливо, хтось чимось користується на мобільних девайсах, і це вже могли бачити. Тобто, нічого складного тут немає. І тач-контрол.
напевно, що вже останні кілька років у нас не тільки один пальчик використовується на тач-телефонах, а й два, і три, і деколи є реклама, коли в нас ми використовуємо 10 пальців одночасно на мобільному телефоні. Я ніколи не розумію, правда, наше, тому що я з трудом деколи 4 туди можу помістити, але ну, це окей. Тобто тут теж треба розуміти, чи воно потрібно, 10 ваших пальців, і якщо воно потрібно, то ну, треба зробити так, щоб ваша програма це коректно розпізнавала. І тач-контроль має бути інтуїтивний. Тобто, якщо ми зробимо, наприклад, зум-зображення непростим, типу пінну, там пінч, чи не пам'ятаю, як протилежне слово до пінч буде, тобто оцим от рухом, скажу так. І окей, ми зробимо, наприклад, якийсь, не знаю, якийсь додаток, де в принципі є можливість зближити зображення, щоб щось роздивитися, тому що все-таки телефон у нас маленький. І не знаю, зробимо для цього зовсім інший рух. Тобто людина не буде цього розуміти. Тобто не треба робити, наприклад, двійний тап там, де ну, всі знають, що це має бути один. І так само є мультітач. Мультітач він здебільшого використовується на планшетах. Тобто, наприклад, наприклад, в того ж самого iPad є там швидкий доступ і згортання програм. Тобто це навіть можна в MacBook показати. Оце, це йде 5 пальців більш, він нам показує робочий стіл. Так, перепрошую, розумісь на сам. От. І так само, коли це не передбачено зараз на дорозі, можуть бути всякі ситуації. Тобто наша програма може максимум використовувати якихось два кліка, тобто і два пальці одночасно. Ми перевіряємо на більше, тому що можливі такі випадки, коли ти ставиш три, програма цього не хоче розуміти, вона краще це. Зараз з виходом нових девайсів у нас з'явилася така річ вже, як там, як це 3D-тач зараз на себе використовується. Ми, крім того, що ми розуміємо теплоту пальця, який у нас тут торкається, вже починається і тиск. Хоча це ну, доволі смішно, тому що самі перші скріни вони якраз тиски використовували. От, тобто, і це так само все, чи ми нажали легенько, чи ми нажали сильно. Програма може цього розуміти або не розуміти. Коли вона цього не розуміє, вона може так само вилітати, тобто якісь. ну, тому що вона просто не розуміє, що з цим всім робиться. Тобто, до ну, підводячи якийсь підсумок під напевно, що цим тач-контролем, головне, щоб він був, скажімо, ну, інтуїтивним. Щоб людина не. Це теж є таке певне відношення і до юзабіліті. Людина не має задумуватись над цим. Людина має. Тобто, якщо вам, наприклад, навіть деколи пишуть тест-кейс, пишуть, що, допустимо, щоб зумнути імідж, нажміть три рази на картинку, то можна деколи написати improvement, що може ви все-таки будете цей рух використовувати, а не щоб людина забулася. Я б, наприклад, не догадався. Є такий хороший, напевно, що зразок. Це я повернусь до того самого інстаграму. Ви коли ви ставите пости, щоб лайкнути картинку, у вас є кнопка сердечка. А ще можна два рази тапнути на фотці. Я про це випадково дізнався. Наприклад, я просто звичайно два рази тапнув. Це набагато простіше, тому що ти гортаєш і тапаєш. Але ти про це не знаєш, тобі про це не сказали. Тобто це зручний рух, який погано донесений до користувача. Я можу поспорити багато про це, може тільки зараз почув. І так до нього дійшов досить варіантів випадково. Тобто ми маємо зручний функціонал, який до користувача донесений, ну, в принципі, не донесений. Можливо, коли ти зайдеш якийсь там about application, почитаєш щось десь там, до тебе це все дійде. Тобто тач-контрол має бути максимально інтуїтивним. Взагалі, мобільний додаток має бути настільки простим, щоб ти міг його використовувати буквально на ходу. Про на ходу трошки далі. От, і моє любиме слово. Я це можу просто читати, бо на пам'ять це теж складно. Це device interoperability. Практично завжди додаток розробляють зразу під декілька девайсів. І це не тільки планшет і телефон, це так само різні розширення на тих самих телефонах. Наприклад, готовий живий приклад був, коли в нас ми класно перейшли від розширення 4-го айфона до додового 5-го. І коли додаток не має можливості, скажімо, прогортати себе нижче, у нас був такий гарний випадок, коли отут у нас було Create Account кнопка.
і вона закрита, тому що розробили під четвертому. Ну, да, і ти тестиш її на четвертому айфоні. І воно тут у нас гарно закрите. Тобто, якщо в тебе п'ятий айфон, супер, ти створиш собі аккаунт, все класно. Коли в тебе старий четвертий, в тебе розширення отут закінчується. І я не знаю, можливо, десь там ногтем трошки попасти можна було, але людина, яка дивиться, вона просто не бачить, вона відповідно людина не може створити аккаунт. Якщо в нас додаток не передбачає гостя як такого, як користувача, то відповідно вона не може нічого скупити. І зрозуміло, що всі вони йдуть вперед і кажуть, що от шостий айфон це в нас такий вже, що під нього все нормально, якщо у вас четвертий, то. Вибачте, то ви відстоюєте щеброди, ми під вас навіть нічого не будемо тестити. І так само, якщо ми розробляємо це під планшет, якщо це телефон, здебільшого ми використовуємо його в портретній орієнтації. Дуже рідко хтось користується додатками отак на телефоні, якщо це, я не знаю, не гра якась, напевно. В випадку планшета дуже багато людей користуються якраз з ним горизонтально. І ми маємо переробити дизайн не тільки під більший розмір, ми маємо переробити його під зручне користування на планшеті в такій орієнтації, в горизонтальній. І ми маємо розуміти, що людина тепер користується двома руками. І, можливо, якісь рухи будуть використовуватися для двох рук зразу. Тобто недавно зараз Apple в нас додавало можливість запускати на останніх оцих iPad Pro, якщо не помиляюся, можливість два аплікейшн зразу. Насправді не бачу великої потреби, тому що для мене це так, як ніби, знаєш, в одному вікні в тебе Microsoft Word, а в другому Counter-Strike. І я не знаю, як я маю два зразу однаково користуватися, якщо це не просто перетягування файлика, там, знаєш, з вікна в вікно. Але зараз у нас всюди клауд і не бачу просто причин. Ну так, це класна фішка, ми це зробили. Книжку читаєш і на капер. Я не вмію читати одною рукою, а другою зразу писати. Хіба я прям цитати комусь кидаю, знаєш, дивись, як класно. От я скажу. Дроп і дрек. Так, дрек і дроп, але ок. Тобто, можливо, на дві людини на цій планеті чи три буде так використовувати його. Але, але це теж треба, скажімо, вважати. Треба знати ці нюанси. Так. Тобто у нас з'явилася нова фішка, наприклад, в прошивці, сплітскрін на два приложення. І ми маємо розуміти, що, наприклад, коли ти користуєшся цим приложенням, наприклад, як в половині екрану, воно має в тебе зробити там правильний ресайз, воно має тобі правильно переверстати всю твою сторінку, щоб ти міг ним користуватися, щоб це не просто в тебе половину його, наприклад, показало. Дуже багато нюансів. Ці всі нюанси міняються, коли виходить щось нове. Наприклад, дуже хороша система віброрежиму в телефонах. Ми теж можемо його тестувати. Давайте трошки рухаємося вперед. І в нас є 5 додаткових принципів тестування мобільних додатків. Чого виніс їх на додаткові? Тому що технічно ми зараз цього не робимо, але в принципі вони існують. Тобто так, це теж треба тестувати. Є багато нюансів, через що ми це не можемо робити, через що тестер, наприклад, це може чи не може робити. Наприклад, постійна мобільність. Коли ти, наприклад, так. Тобто, в залежності від додатків, треба розуміти, якщо це 90% це мобільний телефон, це не планшет. Зараз більше люди користуються телефоном як таким, це як продовження вже руки, людина завжди з собою його носить, людина там сидить з ним в маршрутці, людина з ним рухається, людина з ним бігає. І ми маємо розуміти, що постійна мобільність має відбувати те, що людина має мати можливість правильно користуватися цим додатком, коли вона не сидить вдома перед каміном і тримає його в стабільному положенні. Це вже до планшетів. Ми не бігаємо з планшетом на руці. Тобто, але якщо, наприклад, ми робимо якусь програму, яка там просто в тебе програє музику, і, наприклад, вона може чимось конфліктувати з гіроскопом. Тобто ти біжиш, слухаєш музику, і вона в тебе крешиться, бо вона не розуміє, чого твій девайс починає використовувати гіроскоп. Тобто,
Гіроскоп – це коли в тебе йде сенсор руху. Наприклад, програми, які для бігу використовують, чи кількість кроків тобі рахує. Тобто проблема в тому, що, ну скажімо так, щоб протестувати цю можливість, тестер має вийти на пробіжку хоча б як мінімум. Тобто, і це те, що не можна замалювати, це те, що треба тестувати ну, в реальному житті, тобто, як людина цим користується. Тобто ми маємо, коли розробляти цю програму, розуміти, що людина має це робити на ходу. Навіть якщо це онлайн-магазин, я собі йду по центру, я захотів собі купити, я не знаю, нову кепку, і я маю на ходу це зробити, купити, щоб мені все було гарно, як доображалось, кнопки були такі класні, щоб я їх міг на ходу нажати, щоб не було ніяких конфліктів з цим всім. Тобто, перш за все, це мобільність. Юзабіліті має визводитись майже в абсолют до того, що це телефон. І він в тебе от малесенький, і ти десь йдеш з ним постійно. Ловля Wi-Fi, так сказати, на живця. Майже все в нас використовується, звичайно, з коннекшеном до інтернету. І треба розуміти, що коннекшен буває різний. І його може не бути. І це може бути 3G, чи це LTE, чи це хороший Wi-Fi, чи це такий собі Wi-Fi, бо сусід з торрента кіно качає. І треба розуміти, що додаток має, має використовувати той інтернет, який в тебе є. Тобто це може бути поганий коннекшн, і залежить від того, чи в тебе під час якихось дій, коли в тебе коннекшн, наприклад, з інтернетом пропадає, чи в тебе девайс продовжує робити, коли в тебе змінився з Wi-Fi на 3G. Чи в тебе він перезагружається, бо пропав коннекшн, і ти знову бачиш логін-пейдж. Тобто хороший випадок, ти сидиш, купляєш щось, наприклад, вже доходиш майже до кінця, в тебе пропадає інтернет, ти нажимаєш, наприклад, Complete Order кнопочку, а інтернету нема. І воно тобі, або нема, або стало інше з'єднання. І воно тобі сесію не продовжує, а створює нову. І все, що ти там робив, заповняв, вилітає в трубу, каже Hello Guest. Заповни ще раз, ти знову шукаєш ті джинси, ти їх довго шукав, бо ти гортав 200 товарів, це, що ми говорили до того. Тобто, треба розуміти, що ми можемо використовувати, наприклад, взагалі не використовувати Wi-Fi. Або та сама application може мати якийсь функціонал, який використовується без з'єднання з інтернетом. Тобто, наприклад, для якогось онлайн-магазину ми можемо дозволити, проглядати свій біш-ліст без інтернету. Тобто йде перманентне там залогінення, і ти собі можеш передивитися там якісь свої товари, які ти були собі здарів. Це все так само треба розуміти. Але з цього ми йдемо до такої хорошої штуки, як інтерапшн, тобто переривання зв'язку. Наприклад, чи коли ти користуєшся програмою, до тебе хтось подзвонив, і в тебе програма вигружається, збивається весь свій прогрес. Хороший баг, так вийшло, що сам знайшов на своєму ж телефоні, дуже часто, не знаю, так, коли погано. Коли до мене подзвонила людина і сказала, запиши номер, збережи номер телефону. Я кажу, почекай, будь ласка, чувак, зараз запишу. Я згортаю, телефон, відкриваю книжку контактів, нажимаю додати новий номер, але не нажимаю в кінці сейв. Кажу, ти записав? Так, записав. Людина кладе трубку. Тут в тебе два приложення, але технічно це одне. І коли ти закінчив розмову, що в тебе появляється на екрані? Час розмови. Ти поговорив, час стільки-то. Все. І якщо ти не зберіг той контакт, всі твої дані, які ти там вводив, вони пропадають, бо це одне приложення. Чи, наприклад, навпаки, читав про один дуже веселий баг на Android, якраз сюди щось хотів такого цікавого знайти. Коли був аплікейшн, цікавий баг, дуже багато на Android, їх навіть більше про це взагалі окрема історія. Такий був випадок, коли приложення має фотокамеру. І коли в тебе запущена була фотокамера на твоєму телефоні, ти хотів щось сфотографувати в додатку, він казав, що камера відсутня, тому що вона в тебе використовується, це теж треба передбачати. Тобто будь-які переривання, це, наприклад, може бути авіарежим, коли ти ставиш телефон в airplane mode, важливо, щоб сесія зберігалася, або коли в тебе просто пропав зв'язок, тобто в тебе нема ні Wi-Fi, ні 3G, ніяких там цих edge-даних, ніяких, нічого. Тобто на момент пропадання зв'язку, важливо, щоб твій додаток, який,
своїм оцим власникам, які його ну, проплачують, приносять якісь гроші, напевно, цього магазину, щоб він ну, зберігав ті дані. Тому що деколи буває таке, що ти сидиш, ти дуже довго лазиш по тому онлайн-магазині, ти там сидиш, клацаєш, це все вибираєш, і коли в тебе це все пропадає, в людини може пропасти просто бажання це зробити ще. Це, наприклад, якщо вибрати для такого зразка, наприклад, eBay, то саме мобільний додаток eBay. Коли ти сидиш і ти ставиш ставки, і там 2-3 хвилини грає роль, і уявиш собі, що в тебе там пропадає зв'язок, вертається і все. І ти вже не купив собі там, що ти там хотів. Тобто це боротися з перериванням треба, ну, теж гарно. Це до того, до тих таких стовпів, як от у нас йде юзабіліті і постійна мобільність. Переривання зв'язку з інтернетом – це теж одне з основ. Скажімо так, фішка операційних систем і залізом. Ми зараз говоримо про два основних – це iOS і Android. Тобто різниця починається з того, як ти встановлюєш навіть її. Треба розуміти, що якщо iOS у нас має внутрішню пам'ять і все, то в нього є, от якщо в тебе 32 ГБ, це вони йдуть разом, і тебе, в принципі, хвилює тільки розмір твого, ну, твоєї програми. В Android йде окремо внутрішнє, окремо зовнішнє. І є такі випадки, коли ти купив новий телефон, в тебе дорогий, в тебе класно, ну, там карточка там, не знаю, 128 ГБ, а внутрішній в тебе 200 ГБ. І ти не можеш скачати, купити ну, додаток, який коштує, там, ну, важить, вибачте, 500 фізично. Да, коли ти там вже айтішник, ти знаєш, що таке рут-права, як їх відкрити, як зробити можливість встановлення зразу на карточку. Класно. Але 90% у нас прості люди, проста, не знаю, жіночка, яка цим всім користується. Якщо додаток знімає забагато, не знаю, Play Market може тобі дозволити потратити гроші на цю програму, але встановити ти її не зможеш, тому що в тебе нема куди. Тут теж різниця, що для Android дуже велику, ну не знаю, скажімо такий пріоритет має інсталяційний файл, який ти ставиш. Дехто з таких, можливо, вже продуманих розробників, якщо він, ну, все одно програма не може займати набагато менше, то дуже важко зробити з гігабайта там 50 мегабайт. Роблять як? Це ти качаєш саму аплікейшн, в тебе встановлюється, він займає дуже мало, але всі необхідні дані він докачує вже сам собі, ну, всередині. Запускаєш, в тебе йде там якийсь інтернет даунлоудінг тих самих даних. Дехто до цього додумується, тобто я на своєму досвіді таки бачив, не знаю, те, що хотів встановити на один Android планшет, я не міг цього зробити. Через місяць потім скачав, бачу, набагато менше займає аплікейшн. Я качаю, воно просто всередині починає себе докачувати. Напевно, ті коменти в Play Market, де люди казали, типу, я взагалі не можу вас скачати, щось таке дало. Тобто, так само є різниця в інтерфейсі. Наприклад, є в нас iOS, є в нас Android. Android, на відміну від Apple, він має хардварні кнопки. Тобто в нас є кнопка Back, у нас є кнопка назад, і не обов'язково її вже робити в інтерфейсі. Це теж треба розуміти. Але якщо, наприклад, людина робить під iOS ну, дизайн і забула, що вона робить під iOS, просто може не передбачити кнопочки назад. Ти, наприклад, заходиш в список товарів, а хочеш зайти назад, а в тебе кнопка нема, бо людина до того малювала дизайн під Android. Типа, ну, тобто, деколи буває таке, що вона є, вона там десь є, але просто нам іконки не намалювали. У нас колись був такий випадок, що ти мав попасти в пусте місце, бо там типу, мала би бути кнопка. І вона там є, але, напевно, прозорий дизайн – це якась фішка той людини, яка це все малювала. Тобто треба розуміти, що в нас є середовище різне, і програма робиться здебільшого під всеми. Якщо тестуємо, у нас виходить локейшн зразу Android Build і iOS Build. І починається різниця по тому, що ти вже починаєш встановлювати. Коли ти перший запуск до програми, наприклад, в iOS, є така штука, як pop-up менюшка. Це коли додаток тебе питає, а можна я буду використовувати твій локейшн? Такий, добре. А можна я буду тобі push notification присилати? Добре. Android Application, вони цього ну, не передбачують. В тебе йде в інсталяційному протоколі, коли ти качаєш, він тебе зразу попереджає, мужик там, чи пані, я буду використовувати твій локейшн і все взагалі, там, і може десь там до карточки твоєї доберусь. А, ну тоді окей. Тобто, і вже в настройках не можеш відключити чи не відключати. Так, знову ж таки, чорний екран.
Вважаєте, що квадрат Малевич? Не квадрат. Паралелепіпед Малевич. Міч прям. Добре. І рухаємося далі. Нічого, воно ще пише. Все пише, так. Рухаємося далі, це батарея. Якщо в нас, не знаю, десктоп чи ноутбук, він може бути постійно під'єднаний до зарядки, і ми можемо здебільшого налаштувати собі плани енергозбереження, використовувати менше оперативної пам'яті чи більше оперативної пам'яті, то для мобільного девайса основний режим – це типу, з батареєю, без підключення до сіті. Тобто на 100% ми маємо його використовувати так, коли у нас гарно заряджений телефон. Але є такі випадки, коли, наприклад, у вас лишається там 5% зарядки і ви хочете ще щось там зробити. Здебільшого є додатки, які тобі блокують енергоємні якісь функції. Вони там виключають там location settings, тому що якраз служба локації, яка використовує GPS, вона дуже жре батарею. Це просто такий, не знаю, великий кашалот, просто який, напевно, так як яркість вам садить телефон. Можна відключити якусь анімацію, можна відключити якісь непотрібні банера. Тобто буде класно, коли, наприклад, в тебе програма ще зможе бути використовуваною, не жати тої батареї, ти зможеш здійснити якусь покупку і ще щось. Тобто, ну, звичайно, там не відключаючи основний функціонал. Тобто є можливість, коли додаток, ну, скажімо, це все має відбуватися динамічно, так само у нас не має бути переривань, коли додаток чай якийсь свій там побічний функціонал, це має не переривати, ну, ту саму роботу, тому що це не здає мобільність. От, людський фактор. Це, напевно, то, що, то, під час чого можна знайти найбільше якихось багів, тому що людина, як тестер, вона, ну, вона вже має якийсь вироблений протокол, типу думки, як вона це все робить, але багато чого можна знайти, коли ти просто тисиш. Я вже про це говорив раніше, тобто ти знаходиш собі якусь жертву, дитину здебільшого, або когось постарше, і даєш їй приложення, скажеш, на поклаці. І ви собі здивуєтесь, напевно, скільки всього ви там понаходите. Там, коли людина, наприклад, хлапне долонію дитина зверху, і вона не розуміє, скільки це пальців зразу, і в тебе краще може від цього якийсь там статися. Тобто тестувати на людях, напевно, це не так звучить, як би я хотів. Якраз дуже гарно. Тобто, якщо у вас є можливість це зробити, ну, взяти людину, яка не підходить під цільову аудиторію. Тобто, і тоді ви зможете побачити то, що, ну, чого ви не могли знайти, тому що ви вже знаєте, як цим користуватися. Якби ви тестували той самий Twitter чи Instagram, і ви ним користуєтесь роками, ви, в принципі, не клацаєте туди, куди не треба. У вас вже руки автоматично рухаються. А дитина може нажати так, де треба і де не треба, і тим, чим ти навіть не думав собі. Тобто, не знаю, колись навіть на незвичайний, скажімо, такий функціонал, це от коли прийдуть холода, всі ми будемо бачити, чи наші телефони носом розпаковуються. Ну, може, це теж, наприклад. Тобто, людський фактор дуже сильно впливає на мобільні девайси. Там вперед, тут... Ну, що там було? Задні парти, що там? Задні парти. Добре, і ми йдемо до тестів тут, тобто те, що ми використовуємо. Може бути про те, що ви вже тут і чули, про ту саму джіру, напевно, що вже вам розказали. Тобто це не будемо якось дуже детально зупинятися, але є в нас така штука, як тестія Тарантова. Тут ми вже відходимо від того, що це мобільні девайси, ми просто будемо говорити про те, що ми, в принципі, використовуємо. Тобто тестія Тарантова у нас знаходяться наші тест-сюти, наші тест-кейси, наші степи і, в принципі, весь тест-екзекюшн проходить тут. Тобто, нам треба поношити собі указочку. Тут ми маємо вибір проєкта, тут ми маємо наші тест-сюти і список тест-кейсів. Відповідно, у нас будуть наші екшени, які ми маємо зробити, наші expected результати. Наш власний результат, історія попередніх, тобто ми можемо подивитися, що тут у нас був якийсь файл, і напевно вже його пофіксили раз на назві NPS, ну, либо тестер не уважно. І дії, які ми можемо зробити, ну, тут, як ви самі розумієте, що ми можемо його, типу, пройти, ми можемо його зафайлити, ми можемо його пропустити, якщо ми не можемо це протестувати. Це відноситься, в нашому випадку це дуже відноситься до геолокації, тобто
Тобто, якщо вам треба фізично зайти в магазин, а в нас в Україні його вже не відкрили, напевно, що ми не зможемо це протестувати, я думаю. Ну, можуть бути неімплементованіші речі, але десь кейс на нього написаний. Тобто у нас є такий ордер стаб, який в нас вже, напевно, півроку, він в нас є, але його в нас нема. Да. Ну, якщо ви передумали, ви можете зробити на тран, тобто там тест. На цьому дуже зупинятися не будемо. Хіп-чат. Ви хтось використовує його? Арсен, я знаю, що використовуєте. Я на рідність там теж трохи пізнаю. Це більше у нас робочий день, зараз когось починається з кави, у нас починається з хіп-чату. Тобто ми завдання всі отримуємо там. І ми зможемо створювати кілька кімнат чи писати напряму. Це, в принципі, простий чат. У нас почне він для того, що ми працюємо не над одним проєктом. У нас здебільшого додатків йде 10, 15 і більше. І ти маєш бути дуже мобільний в плані швидкого переключення. До обіду ти тестуєш один додаток, який там має один функціонал. Після обіду ти тестуєш щось інше, яке взагалі відрізняється. А завтра тобі дадуть якийсь додаток, який ти місяць не тестував, і ти ще маєш згадати, що таке. Тобто для тестера на мобільних девайсах людина має дуже швидко вміти переключатися і адаптовуватися. Тобто тобі ти можеш тестувати за місяць, наприклад, 10 додатків, і вони в тебе, ну, скачуть кожен день щось інакше. І ти маєш швидко вернутися до того, згадати, що це таке було, бо новий білд вийшов, протестити. Додатки мобільні, девайси мобільні, в принципі, тестер теж важливо, щоб він такий мобільний і швидко адаптовувався до цього всього. Інсталяція. Трошки будемо вперед. Здебільшого є в нас три основних таких типи додатків. У нас є staging build. Це той, який скоро десь має вийти в продакшн. Є продакшн, який вже от оперує з базою даних там реальною. Тобто це той, на якому ти вже можеш щось купити, але проста людина ще не скачає. Тобто якщо ти там ведеш свою справжню карточку, гроші воно вже зніме. І є лайф. Це цей останній, який знаходиться в твоєму магазині. Тобто ти заходиш в Play Market, це вже live build останній. Інсталювати можна по-різному. То можна мати фізичний файлик, можна мати якусь ссылку для цього. Можна live build скачати напряму з магазину. Більше ми використовуємо таку штуку, як RingHQ. Колись був ще TestFlight, але зараз вже йде RingHQ. Тобто всі наші телефони занесені в певну таку базу даних, де наші ID-номера телефонів збережені, і технічно встановити його ти можеш тільки на цих от двох айфонах і двох Android-телефонах для нас. Щоб людина, яка навіть випадково цей лінк отримає, щоб вона не могла побачити там якийсь ще не готовий білд і написати десь там коментарі, що Боже, яка воно взагалі ніяка. Тобто, от у нас де список наших девайсів, замило все, що не можна. Ми бачимо тестові девайси, які в нас знаходяться в Тернополі, які в нас знаходяться там, в Нью-Йорку, там, наприклад, чи в Чикаго. Ну, власне. Тобто ми бачимо наші UDID, ми бачимо, що це за модель телефону, операційна система. Ну, і Visible це, чи можна взагалі на нього зараз встановити. Тобто девайси, проста людина цього не скачає, навіть якщо вона вас там перепише собі, не знаю, ссилочку, напевно ж. Це зараз RingHQ, це основне, те, чим ми користуємося для інсталяції. Ну, зрозуміло, що якщо це live build, нам ніяких сил не треба, ти сам заходиш в магазин, включаєш, дивишся. Деколи весело почитати коментарі, після того, як build вийшов в продакшн, і ти такий, ти читаєш, думаєш, ну, а я вже говорив. От. Емулятори. Про це, скажімо, дуже трошки, тому що, власне, ми цього не використовуємо. Для автоматизації того ж тестування можна використовувати емулятори. Тобто можна використовувати якісь речі з Xcode для айфонів і все решта для Android вже незалежно від операційної системи. Тобто ти можеш замулювати якісь дії, але проблема в тому, що ти не зможеш толково покластися на людський фактор. Специфіка нашого проєкту нам цього використовувати зараз не потрібно, тому що ми дуже дивимося власне на то, як користується ним людина. Тобто дуже важко замулювати, наприклад, розряджену батарею, я думаю. Тобто, тому що це програма, яка може приблизно дані вашого телефону
показати. Але тут ти можеш не знайти того, що можна знайти, користуючись ним в руках, там, коли до тебе хтось подзвонить, зробити якийсь там інтерапшн, тобто і те, і тебе. Йдемо трошки вперед. Ну, про джиру ви вже чули, я думаю, чи варто зупинятися, що таке бактрекер джира, знаєте. Тобто, які пріоритети можуть бути, які суверіті, може бути це. Добре. Це буде або повторення пройденого матеріалу. Ну, недавно ввели таку штуку, як Java Board, ще в джирі. Тобто, фактично, ну, всередині це ті ж самі тест-кейси, просто коли люблять зараз всі Jira Goes Agile, і тобі приходиться вся реклама, тобі використовувати drag and drop, тобто для Resolve, в принципі, зручно, тому що ти бачиш не безкінечний список тестки, ну, тобто, господи, баг-репортів, а більш-менш їх бачиш зразу все, і ти маєш якось оперувати цим всім, ти можеш його гарно тут відсортувати, тільки свої побачити, чи, наприклад, фільтри поставити, щоб окремо по операційних системах бачити їх зразу. Ну, доволі зручна фішка, але так само не на кожному проєкті в нас воно є, і теж приходиться так з Agile пригати, знову ж таки, на звичайну систему. Є така штука в нас ще дуже цікава, яка називається Visitor Log Tracker. Можливо, хтось колись працював з Google Analytics, знає, що це таке. Доволі подібна річ, яка допомагає показати рухи кожного користувача у вашому додатку на кожному телефоні взагалі. Тобто можна зібрати якусь певну статистику і побачити, куди люди заходять найбільше, побачити, що шукають найбільше, побачити, чи люди доходять до кінця покупки і її здійснюють. Тобто можна зрозуміти, що, наприклад, 8 з 10 людей доходять до чекаута, потім бачать, що, наприклад, доставка у нас дуже дорога, і нажимають no cancel. Тобто не доходять до complete order в кінці. Тобто ми бачимо тут, наприклад, що на офери заходять більше, там, ніж, наприклад, в простий browse page. Тобто, що людина заходить на товар через банера зі знижками. Тобто через знижки. І, відповідно, з точки зору бізнесу ми вже маємо вкладати більше в ті скидки і робити щось там. Це вертаючись до теми тих самих банерів, наприклад, коли ми тестуємо функціонал самого додатку, і ми бачимо, що у нас просто не відображається банер. І з точки зору тестера для тебе, ну, такий майнер, і, ну, неважливо, в принципі. З точки зору бізнесу, це 50% скидки на джинси, і це плюс 200% клієнтів. І для них це прям high priority йде, якщо він не буде відображатися. Тобто тут треба трошечки дивитися і з точки зору користувача, з точки зору тестера, з точки зору бізнесу, розуміти, ну, чим їм доказувати, що треба фіксити зараз. І, власне, як виглядає наш лог-трекер. Тобто це кожна дія. Ми можемо простежити рух користувача по девайсу повністю. Єдине, що ми не знаємо, це секюрну інформацію. Ми не знаємо, як його звати, ми не знаємо номер його карточки, ми не знаємо, в принципі, ну, не знаю, там якихось там CVV-коди, його теж не побачити. Тобто те, що ми не маємо права бачити, в принципі. Ми просто бачимо, де він знаходиться, купив він чи не купив, його девайс ID, з якого він телефону. Ми можемо зібрати статистику, наприклад, якою там операційною системою користується. Чи в нас вже, ну, настільки класні клієнти, що вже всіх там 6S покупляли собі. От. Чи нового клієнта, відповідно, орієнтуватися в майбутньому, можна розробляти. Тобто, якщо ми бачимо, наприклад, що, напевно, як в нас побачили, що 4-4S iPhone майже ніхто не використовує, через то в нас вже вони не йдуть сильно валідними. Ми бачимо повністю весь рух по додатку. Тобто ми можемо зрозуміти, що людина зайшла на хомпейдж, зайшла на банер, банер їй відобразив от результати светриків, і вона подивилась на нього і додала його собі в корзину. І ми дивимося далі, чи людина все-таки купила його, чи вона ще пішла на хомпейдж. Звідси збирається статистика, і ми маємо дивитися, чи, ну, тобто ми, в принципі, статистику, ну, це вже для бізнесу має відношення, ми не збираємо, ми дивимося, чи все в нас трекається. Кожна дія має відображатися, тому що, якщо, наприклад, ми зробимо так, що весь рух до complete order ми бачимо, а complete order, навіть якщо він є, він нас не відстежується. Що людина не може, власник, ну, магазину не може, в принципі, побачити, скільки людей це купило. Ну, так, да, можливо, по наявності, по кількості, так, але він не бачить різницю між людьми, які дійшли до кінця і зробили замовлення, і дійшли до кінця і сказали, та ну ні, не класні джинси, все. Тобто це трекінгова система.
І ще можна сказати, що, наприклад, ця інформація для мене як для тестувальника надає таку ще додаткову інформацію, які функції найбільше використовувані. Якщо ми треба зробити швидке тестування, тобто я не тестую, зрозуміло, все, я бачу, які функції найзатребуваніші, так? Тобто, які сторінки, чи в даному випадку найбільш популярними, які справді є критичними для продукту. Так, але здебільшого, скажімо, коли ми спілкуємося з якимось контакт-персоном, чи якимось продакт-менеджером, то нам не обов'язково сказати, що ми маємо проглянути статистику. Ми маємо тестувати функціонал в першу чергу, навіть якщо чекаут у нас там не сильно часто люди заходять, але це основний функціонал. Тобто, а тут вже так, тобто, чи ми вже дивимося спочатку, тестуємо там систему пошуку, чи ми браус. Тобто, тут, наприклад, різниця невелика, тому що пошук там 4900 це унікальних переглядів за добу, а 6500 через Browse Page. Коли б була різниця, наприклад, там 6000, а там 600 всього-навсього, то навіть тисячі нема, тоді ми розуміємо, що людина через простий каталог більше додає товару, ніж через пошук. Тобто, здебільшого, нас цікавить, тут тестування йде. Це додаткова для нас інформація. Так, додаткова для нас інформація, але нас не так, це для нас додатково. Тобто кількість людей, які кудись зайшли, це для нас додатково. Для бізнесу це навпаки вище. Нам головне сам трекінг. Тобто ми маємо бачити, чи воно відображається, чи воно тестить, чи воно... Так, правильно все кажу, воно, щоб відображалося. А там вже далі... Є така штука в бізнесі. Це то, чого в нас нема. То, про що нам розказали, воно дуже класне, але в нас цього нема. А я зараз розкажу, напевно, до того можна це всі зібратися. Дивіться, це така внутрішня, відома, про це все можна говорити, розробка GP-шопера. Маленькі маячки, які знаходяться в магазині і ловлять девайси з підключеними додатками від вашого магазину. У нас є тут такий магазин, наприклад. І людина туди заходить, в неї є цей додаток, і воно працює як маяк, воно пускає хвилі, грубо кажучи. З'єднання використовує від Bluetooth до LTE, тобто неважливо, чи ти Wi-Fi підключений, чи в тебе мобільний там якийсь де інтернет, чи ти Bluetooth використовуєш. Як воно діє? Воно відсилає певні дані тобі на телефон, і воно тобі показує, що, наприклад, каже, Христя, в тебе там 20% знижка на джинси. А джинси, де ти відкриваєш, і воно тобі може показати карту магазину або назву бренду. Деколи використовується просто карту магазину і буквально підсвічує тобі поличку, на якій ці джинси лежать. І ти маєш півгодини їх купити. Суто для твоїх, і ти біжиш через весь магазин, розталкуєш тих американців з гімаками, кажеш, хочу джинси, кидаєш бабцю на підлогу, біжиш вперед, і кажеш, ти бачиш 5 хвилин, дивишся на якійсь менше людей. В принципі, для чого це зроблено? Для збільшення продаж і для більшої циклічності людей в магазині. Щоб ти не ходила і влаштовував собі шопінг, і тебе 4 години ти одні джинси вибираєш. А ти прийшла, йома, я ж їх так хотіла, і не мій розмір, але я хочу. Тобто, маленькі маячки, це, на жаль, ми цього не можемо в нас використати, бо в нас немає цих магазинів, і ніхто нам ще не дуже спішить використовувати, висилати ці девайси. Це приблизно така система використання. Тобто, це всі фічі, які використовують геолокацію. І геолокація може бути глобальна, тобто, наприклад, ця знижка діє для всієї Канади. Вона може бути менша, вона може бути для міста, вона може бути для якоїсь вулиці, тобто наскільки вона використовує широкий діапазон, і вона може бути для тої полки, про яку ми говорили. Тобто все для того, щоб, скажімо, продати тих джинсів Христі більше. От, на жаль, ми цього не можемо протестувати в Україні, напевно, хіба коли почнуться відкривати магазини, і тоді ми можемо з геолокацією вже щось робити, тому що деколи залежить від того, чи ти бачиш просто якусь знижку відносно якогось часового поясу. Тобто те, що ти можеш просто помінявши собі час на телефоні, побачити. Але є речі, які використовує сторонній девайс. Тобто, як би ти не хотів, ти не зробиш так, щоб твій бікон знайшов твій телефон в Лос-Анджелесі. Він тут, і ніяк ти прийняти цей notification не зможеш.
Тобто, але така, такий функціонал є, тому можливо пізніше його буде більше, ми зможемо це все якось тестувати. От. Така от лекція, далі питання, відповіді і так. Так і джинси. Так, з джинси. Якщо стосовно мого андроїда, внутрішній пам'яті по характеристиках. Це ж смішно. Ні, в мене Nokia. Внутрішній пам'яті, якщо я цього так називаю, 16, а використовувати я можу тільки 8, тому що ще 8 це... Операційна система займає твою. Так. Ну, тобто, вона кажучи, на всякі інші 8 ГБ я можу зайти по імапі та качати всякого сміття. Так. Але потім приходять офіційні оновлення, і це тих 8 вже якось починають, ну, тобто в мене вже більше займає пам'яті ті стандартні епси, які ми дивися, це ж офіційні оновлення можуть збільшувати чи не збільшувати розмір твої, ну, твого додатку. Наприклад, є такі оновлення, які просто щось додають, відповідно, в тебе додаток може збільшити розмір. А є такі, які щось міняють. Тобто, але пам'яті... А це вже залежить від того. Навпаки, так, додаток може оновитися в сторону зменшення розміру. Ну, тобто вони щось спростили, спростили якийсь дизайн, і в тебе додаток менше займає. Добре, але якщо пам'ять збільшується? Ну, значить більше займає. А якщо дойде до того, ну, до такого моменту, що в мене ну, не буде пам'яті для того, щоб я мав щось скачувати? Треба фотки чистити. Треба щось видаляти. А тобто, чому треба щось видаляти? В тебе твоя пам'ять кінечна. Але чому в моменту, що мені доведеться все видалити? Я думаю, до того моменту ти купиш новий телефон, серйозно по собі звучить. Тобто, або так, або використовувати, ну, але бачиш, тут же аплікейшн, вона ж не зможе встановити собі додаток на телефоні на клауд. Тобто, і в неї фізично внутрішній мапі. Дивися, Христя, є така, деякі додатки мають можливість перенести себе на карточку. Тобто, не всі, але можна. Ти, коли зайдеш в трансфер даних, там подивишся, і там є такі, що можна перенести. Ще таке, бажано подивитися, чи в тебе не налаштовано так, щоб в тебе інсталяційні файли зберігаються в папці downloads. Подивись, тому що є програми, яку ти качаєш, вона спочатку тобі скачує типу, APK-файл, і з нього розпаковує тобі додаток. Цей APK-файл не завжди видаляється. Є, наприклад, останній, це 6.0.1 чи 6.1 Android, він вже каже, хочеш видалити, хочеш почистити. Попередній, який був 5, він цього не питав, ти мав сам дивитися, чи вони в тебе там лишаються. Тобто, треба дивитися, треба стежити за тим телефоном, треба самі дивитися, він за тебе то все сам не зробить. Чи не настільки розумний, напевно, що от. І фотки чисто. Добре, далі. У мене є питання. А я таке, що ви напряму з девелоперами спілкуєтеся, хто розробляв, так? Ну. То, от мене завжди цікавило. Цей ж магазин, він є онлайн, якийсь веб-сторінка на простий десктоп. Так. Його пише один і той самий девелопер і на десктоп, і на телефон, і на планшет. Не обов'язково. Не обов'язково. Здебільшого навпаки. Тобто онлайн-магазин як веб-версія, вона вже давно може існувати. Uh-huh. А ти розробляєш, девелопер розробляє мобільну аплікацію, і єдине, що ти маєш, в принципі, тестувати з десктопом, це щоб в тебе збігалися товари, uh-huh. Тобто, щоб людина, яка має можливість замовити це в онлайн-магазині, просто зайшовши на веб-сторінку, мала можливість купити це і на мобільному девайсі. І синхронізація акаунтів. Тобто ага. Є таке, коли людина давно-давно створила собі аккаунт десь там, ну навіть не просто, ну, може зараз створила аккаунт в десктопі, вийшов аплікейшн, і вона не може залогінитись, наприклад. Тобто, от тобі вже готовий баг. Людина створила аккаунт на десктоп, і мобільний додаток не сприймає цього. А може бути навпаки, тобто ти створюєш, наприклад, на телефоні, на десктопі логінишся без проблем, а навпаки не працює. От тобі готовий. Ну, і ти вибереш віш-ліст. Часом лишається на якомусь девайсі. Часом віш-ліст може лишитись на девайсі. Наприклад, ти додав товари віш-ліст, вийшов собі з програми, людина заходить просто навіть не залогінившися, просто під гостем, і в тебе це все збережено. Тобто, секьюрність даних, тут теж у нас колись такі були випадки, коли, наприклад, людина заходить. Ми тестуємо, ми робимо покупку, запевняємо адресу там, доставки, тип оплати і т.д. і т.п. Виходимо, людина заходить як інший аккаунт, навіть не тільки гість, а просто залогінений чи створює новий аккаунт, заходить і адреса доставки не збережена. І якийсь там Петрик знає, де живе якийсь там, не знаю, Андрій там, чи Гріша. Тобто, от тобі готова проблема.
наприклад, і так само бажано, щоб людина могла продовжити роботу на іншому девайсі. Ти почав на телефоні, в тебе там пропав інтернет, ти приїхав додому, ти заходиш в корзину, в тебе товари мають бути вже додані. Тобто тут має бути синхронізація аккаунту всюди, неважливо, скільки ти девайсів використовуєш. Тобто, але, наприклад, може бути зовсім навпаки, якщо ти робив це на телефоні, продовжиш, наприклад, на, не знаю, на десктопі, не закінчив на десктопі, а телефон в тебе вкрали, передбачаємо такий випадок, наприклад, а в тебе там збережена інформація. У нас мають йти якісь сесії, обмежені часом, коли юзера вилогіні чи не вилогіні, малолі. Або така штучка, як в Фейсбуці, де десь іграєш, ти... Ну так, да, наприклад, але це, ну, мало хто таке передбачає. Ще, але тут таке, як ти думаєш, можна таке зробити, щоб, наприклад, бекенд був написаний на все разом і на веб-сторінку, і там під якийсь application, а тільки UI змінювалося? Чи таке неможливо? Бо ну, це, якщо, наприклад, у нас додаток використовує просто WebView, і, ну, це, в принципі, додаток, але в корні це веб-сторінка. Це дуже зле, насправді, це функціонал такий. І ми намагаємося всюди казати, що давайте робіть нормально, бо WebView – це жах. WebView дуже важко зразу переверстати під всі розширення, і коли в тебе банер на кнопки починає залазити, чи ще щось, це понятно. Не дуже. Тут їх окремо розробляється, окрема база даних для кожного, для кожного банку, просто не синхронізується між собою. Так. Дуже гарно, дякуємо. Дуже дякую. Дуже дякую. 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 Ні, ми чуть-чуть хлопали комусь. Ми трошки... А ні, я ніколи не час. Все, виключи. Ми не хлопці. А, лоу-беттері.